Знову ескалація на турецькому кордоні. П'ятеро людей поранені внаслідок ударів по місту Кіліс. Дві ракети запустили повстанці робітничої партії Курдистану з сирійської провінції Афрін. Це інформація від губернатора міста. Одна з ракет влучила в ресторан, інша – в житловий будинок. Травмованих госпіталізували. З 20 січня Туреччина проводить в Афріні операцію «Оливкова гілка». Місцеві ЗМІ повідомляють, що армія країни вже ліквідувала близько 600 терористів.